знову неспокійно на Майдані Незалежності. Там знову стріляли. Інцидент стався ближче до півночі. На мешканців наметового містечка начебто напали невідомі молодики. Відтак четверо чоловіків дістали поранення і зараз у лікарні. А ось мер столиці Віталій Кличко каже, що деякі гарячі голови погрожують у разі перенесення Майдану спалити київську мерію. Євгенія Овчинікова. Майдан, ніч і знову постріли. Напередодні, близько 11 години вечора, тут знову почалася бійка. Бу-бу-бу, автоматично. Тобто, кого-то там підстрілили точно. І потім віднесли, кого-то віднесли туди, кого-то віднесли в скору. Роман Пономаренко керує хостелом на Майдані. Розказує, бійку розпочали 30 невідомих. Деякі були в масках, без футболок і з татуюваннями. Щоб дати відсіч непроханим гостям, на площу вийшли самооборонівці та кияни. Почалася перестрілка. Та перепугались, до ужаса перепугались, коли почалися ті хлопки, ту-ту-ту-ту. Потім три рази ту-ту-ту. Явно із якогось автоматичного оружия. Четверо людей поранено. Правоохоронці Києва кажуть, потерпілі відмовились писати офіційні заяви в міліцію. Наразі слідчим відділом Шевченківського районного управління розпочати кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Хуліганство» триває досудове розслідування, під час якого і буде з'ясовано усі обставини події. Майданівці називають це проплаченою провокацією. Серед зловмисників впізнали колишніх побратимів. Це до одного таджика мали претензію, що він нібито валяється на Майдані. І до нього мали претензію, що він псує своїм виглядом і своєю поведінкою якісь тут ідеї і так далі. Ну, з самого початку було зрозуміло, що це провокація. Чоловік 7, які знають мене добре, я знаю їх добре. Це половина, які були на Майдані. Це не перший випадок агресії на Майдані. Нещодавно в українському домі невідомі напали на знімальну групу ICTV. Відібрали відео, погрожували. В нас відібрали силою диск з віднятим матеріалом, ми викликали міліцію, міліція, треба віддати належне, сказала, що вона сюди не поїде, тому що вони в принципі сюди не їздять. От максимум, що вони можуть зробити, це прислати самооборону, попри те, що на мене напала самооборона. Кияни вважають, що такі дії дискредитують саму ідею Майдану як символу революції гідності. Кажуть, в країні вже є легітимна влада. Майдан свою функцію виконав. Не знаю, куди б переїхав цей Майдан, якщо він ще не виконав своєї функції, але центр міста повинен бути центром. Твориться не знаємо що. Це такі, причому якісь такі хлопці підозрілі там сидять. Майданівцям запропонували кілька варіантів для переселення. Серед них – український дім, київська фортеця та військова частина на Подолі. Однак поки компромісу з владою не досягли. Організаційна форма Майдану має залишитися як форма контролю за діями влади 100%. Мер Києва Віталій Кличко запевнив, що зачистки Майдану ніхто не планує. Однак очільник столиці занепокоєний, що деякі активісти погрожують спалити мерію, якщо Майдан перенесуть. Люди, які сьогодні зранку знову прийшли на Майдан, про постріли навіть не чули, а про нічні події нагадують лише сліди крові на асфальті. Євгенія Овчинникова, Віталій Лешкевич, «Факти», ICTV.